Вітаю вас на п'ятому каналі «Події Чернівців та області» 7 вересня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. На честь 125-ї річниці архітектора Фрідріха Кізлера у Чернівцях встановлять пам'ятну дошку, перший парклет розмістять на центральній площі, а кінотеатр імені Івана Миколайчука реконструюють. Такі рішення були прийняті на архітектурно-містобудівній раді. Перший парклет у Чернівцях з'явиться на перехресті вулиці Головної та вулиці Кобилянської біля міської ради. Щоправда, лише на тиждень у якості експерименту. Якщо така новинка буде до вподоби чернівчанам, у місті парклетів побільшає. Нікому абсолютно доступ туди не запрещається. Я беру на себе дополнительну обов'язок ухажувати за цим, підтримувати його в адекватному стані, уборка, ремонт. Вагаються спеціалісти і щодо інформаційно-туристичних стел. Кажуть, ідея хороша, але дизайнерське рішення та місце розташування варто змінити. Також фахівці попросили врахувати приналежність центру міста до ЮНЕСКО. Проект поки що відправили доопрацьовувати. Я би просила сісти попрацювати разом по конвенції всесвітньої спадщини, як вони регламентують знакування пам'яток архітектури. Є певна розроблена концепція і система. Ми мусимо попрацювати, тут мають бути відображені ці речі. А у чернівецького архітектора світового рівня Фрідріха Кізлера таки вшанують. Його честь на фасаді будинку по вулиці Марії Заньковецької, 7, встановлять меморіальну дошку. Обирали серед трьох варіантів, не обійшлося без суперечок, але все ж визначилося. Також затвердили проект реконструкції кінотеатру імені Івана Миколайчука. У нас буде загальний касовий хол. Наліво буде виставковий зал імені Івана Миколайчука, де будуть зберігатися його речі. Туди зможуть приходити організовані групи, туристи і так далі. Направо буде вхідний вестибюль з фойє та буфетом. От. І безпосередньо вхід в глядацький зал. На реконструкцію кінотеатру вже виділили 5,5 мільйонів гривень з державного бюджету і найближчим часом вже приступають до роботи. Розроблять проектну документацію, проведуть тендери, адже ремонт цього приміщення потрібен негайний. Олександра Агієва, Ярослав Лавицький, «Місцевий час». Долою кінотеатру Івана Миколайчука перейматиметься і молодь чернівців. До 50-ї річниці від дня показу «Тіни забутих предків» вони влаштували флешмоб та організували перегляд стрічки для усіх охочих. Кінотеатр імені Івана Миколайчука закрили ще в 2011 році. Тоді вірили, що дуже швидко його реконструюють і створять на його базі кіномистецький центр. Але досі приміщення стоїть пусткою. Проїжджаючи постійно попри кінотеатр Миколайчука, мене серце обливається кров'ю. Тому що на сьогоднішній день, дивлячись, який він занедбаний, що з ним сталося, який він був і скільки було глядачів, і ми ще з дитинства бігали сюди, дивилися. Аби нагадати владникам, що кінотеатр треба якнайшвидше відновити, тим паче, що частину грошей на його реконструкцію вже виділили, чернівецька молодь організувала безкоштовний перегляд фільму «Тіні забутих предків» з Іваном Миколайчуком в головній ролі до 50-ї річниці прем'єрного показу. Ми хотіли, по-перше, вважати його пам'яті і нагадати чернівцям про те, що в нас дійсно є недіючий кінотеатр, який стоїть пустою. Ми б хотіли його відновити, щоб місто звернуло увагу на те, що він дійсно великий має зал і в цьому районі немає взагалі кінотеатру. Фільм планували показати просто неба біля кінотеатру. Через дощ переглядали стрічку приміщення 24-ї школи. Глядачі із задоволенням спостерігали за Іваном та Марічкою. Думаю, що кожен повинен цікавитись історією і фільмами свого краю, своєї країни. Тепер активісти обіцяють, що навідуються у всі школи міста і запропонують переглянути роботи буковинського генія Івана Миколайчука. Не тільки будемо показувати фільми «Тіні забутих предків», а ряд інших фільмів цього видатного митця. Нагадаємо, «Тіні забутих предків» за одноіменною повістю Михайла Коцюбинського зняв режисер Сергій Параджанов. Головні ролі Івана та Марічки зіграли Іван Миколайчук і Лариса Кадочникова. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. «Місцевий час». Представники партії «Народний фронт» з Буковини на місцевих виборах підуть як висуванці союзних партій. Про це журналістам під час прес-конференції повідомив народний депутат України Максим Бурбак. «Народний фронт не буде приймати участь у місцевих виборах. Але ми вітаємо процес об'єднання демократичних партій. Ви знаєте, що в кінці серпня об'єдналися партія «Солідарність» та партія «УДАР». Ми вітаємо такі об'єднавчі процеси. Тому впевнений, що місцеві депутати і кандидати в депутати, які є авторитетними у суспільстві,
домовляться як своїм форматом походу на місцеві вибори. Від якої партії піде на вибори чинний мер Чернівців Олексій Каспрук, однопартійці запевнили, що не знають. А от екс-мер Микола Федорук розповів, що візьме участь у виборах виключно як виборець. До зустрічі «Мерідіан» Чернівці відфестивалили літературну насолоду від спілкування, публічних читань та перформансів отримали гості та учасники 6-го міжнародного поетичного фестивалю. А сам «Мерідіан» вирушає у поетичний тур містами України та Європи. 4 дні поспіль на різних майданчиках фестивалю відбувались публічні читання поезії одразу кількома мовами. Декламували вірші з останньої збірки німецького поета, який народився у Чернівцях 1920 року, Пауля Целана. «Троянда нікому» вірші вперше переклали українською. Твори українських поетів німецькою вперше на фестивалі переклала львів'янка Христина Лазаркевич. Каже, «Мерідіан» Чернові здає нагоду почути розмаїття мовних інтерпретацій творів. Дуже теж добре, що зараз целянівські поезії читаються зразу двома його найкращими перекладачами в нашому регіоні, Марком Білорусцем і Петром Роїхлом, ще й з їхніми коментарями, плюс вони читають деякі поезії подвійно. Традиційно фестиваль закривав український письменник Юрій Андрухович цього разу новим музичним проєктом «Атлас Естремо» та презентацією нового альбому Юрія Андруховича та гуртом «Карбідо». Проєкт створений за текстовою основою книги Андруховича під назвою «Лексикон інтимних міст». Найпершими побачили її чернівчани. Далі команда із концертом відвідає іще 8 міст України та закордоння. Декілька разів на рік ми перетинаємося і у нас відбуваються тури. Як правило, пов'язані з тим, що ми завершуємо черговий проект. Одразу після Чернівців «Мерідіан» 13 вересня гостюватиме у Львові на форумі видавців. У жовтні відвідає Францію та Німеччину. Майя Гумен, Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час. ФК «Буковина» переміг команду «Арсенал» з Білої Церкви із рахунком 2-1. Головний тренер ФСК «Буковина» Віктор Мглинець похвалив своїх підопічних, але зауважив, що йому не сподобалося, що хлопці не вірять у свої сили, і наголосив, що проблеми у грі все ж залишаються, тому пообіцяв шліфувати гру. Після цієї перемоги ФК «Буковина» на 5-му місці турнірної таблиці другої ліги з футболу. Наступна гра у чернівецької команди на виїзді в Новій Каховці 12 вересня. Це всі новини. Заходьте на наш сайт cc.cv.ua та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на 5-му. Тримайтесь. Шкільна тематика, перший дзвоник, виступи учасників «Голосу дітей» танцювальної студії «Мувон», показ колекції шкільного одягу. Так презентували вересневий випуск оновленого дитячого глянцю «Невгамовні Нью». Найперше змінилася обкладинка, тепер замість малюнків журнал прикрашатимуть тематичні світлини діток. Ми створили фотоконкурс для дітей, які будуть надсилати свої фотографії нам на редакцію. В травні місяці 2016 року ми проведемо конкурс серед цих фото, буде визнано переможців кожного місяця. І, звісно, що головний подарунок – це фотосесія на обкладинку журналу в 2016 році. Щоб повернути дітей від комп'ютерів до цікавого читання та й про батьків не забути, кількість рубрик збільшили. Ті рубрики, які ми задумали, вони всі в одному журналі не вміщуються, тому ми будемо їх міняти, чергувати кожного разу. Рубрики будуть як дитячі, так і для батьків. Дуже багато підключено для створення матеріалу психологів, логопедів, стоматологів, навіть про зубки будемо говорити. Дуже багато інформації і порад для батьків у вихованні їхніх дітей. Поруч із журналом співпрацюватиме і благодійний фонд, що намагатиметься втілювати дитячі мрії. Для початку на презентації вересневого номера «Невгамовних» збирали кошти для допомоги будинку малюка. Ці діти, які побачать журнал, побачать там оголошення, зможуть написати побажання, яку вони хочуть мрію. Дитячий журнал «Невгамовні» виходитиме один раз на місяць. З жовтня місяця буде і румуномовний варіант. Цікаві розповіді, кросворди, головоломки, розмальовки, розклад уроків, найрізноманітніші рубрики як для дітей, так і для батьків. І перший подарунок – календарок від «Невгамовних». Дитячий глянець вартуватиме 15 гривень. Його продаватимуть в усіх чернівецьких торгових центрах, кіосках із пресою та школах.